Агенти справедливості. Отже, наразі ми маємо не так багато. Криміналіст на місці злочину не знайшов слідів присутності нікого, крім Гаріка та Люби. Вибачте, окрім Ігоря Петровича та Любові. Нічого, продовжуйте. Їх усі так називали. Тож, на ножі лише їхні відбитки. Поліцію викликала Ганна, сусідка. Може, знаєте таку? Так, звісно. Ось вона чула, як Люба кричить на Гаріка, що він знову нажерся. А потім, коли вона вийшла, побачила, що двері не зачинені, а з-під дверей витікає кров. Так, я саме це і бачила. Поліцейські повідомили мені майже одразу про те, що сталося. Я миттю приїхала. Вони тоді ще навіть не забрали тіло матері. О, донечко, я так радий тебе бачити. Я трошки випив. Я не вбивав мами! Не вбивав! Я, вона ж моя кохана! Ми ж стільки років, донечко! Так? Як цей рейс відміняється? Я за годину приїду, з усім розберуся. Нагодую їх поки що за наш рахунок. Так, я знаю, скільки це в аеропорту коштує. Все, давай, буду. Перепрошую. Я забула вам минулого разу сказати, мабуть, це важливо. Коли я приїхала до квартири батьків, я побачила, як слідчий сперечається із криміналістом. Ви дочка вбитої? Андрій, ти розумієш, що ніж було встромлено в тіло жертви до руків'я? До руків'я! Та все я розумію. А ти взагалі бачив цього алкоголіка? Він, мабуть, випив відро горілки. Йому б сили не стало завдати такий міцний удар. Але на практиці це не працює. Що не працює? Виправдання такі не працюють. Я в поліції вже 20 років і бачив такі випадки, коли злочинець мав би вже вмерти від кількості алкоголю в крові. А він встає і тікає з місця злочину. А хтось з цих твоїх алкоголіків зміг би завдати такий точний удар під діафрагму, щоб жертва навіть вскрикнути не встигла? Ти хочеш гучної справи? Та тут все на поверхні, прозоро. Повір моєму досвіду. І я подумала, а якщо криміналіст правий? Але ж докази. Докази говорять на користь слідчого Ситника. Ну так. Не знаю, як це вам пояснити. У мене з батьками були складні стосунки. Я ніколи не розуміла, чому мама працює двірничкою, чому не кидає батька алкоголіка. Я закінчила школу, вступила до університету і розірвала будь-які стосунки з ними. Я завжди звинувачувала батька у слабкості. Слухайте, а чому саме зараз ви так сильно прагнете виправдати його? Бо він не міг вбити маму. Мій батько слабак, розумієте? Він не здатен на убивство. Гаразд, ми спробуємо підійти до цієї справи з іншого боку. Ну, можливо, знайдемо якісь докази. Дякую. Тримайте мене в курсі, добре? Я вас проведу. Знаєш, я турбуюся за свого тата. А що таке? Що з ним? Ти йому сьогодні дзвонила? Ні, я йому вчора дзвонила. У мене склалося таке враження, що я йому набридаю своїми дзвінками. І коли в суботу ми з Каріною до нього приїхали, він не був нам радий. Знаєш, він якийсь турбований, а я не знаю чому. Може, ти перебільшуєш? Знаєш, що він мені відповів? Це не твоя справа. А останній раз він так зі мною поводився, коли у його житті з'явився падалко. Гаразд. Я пропоную розібратися з цією справою, ну, а потім провідаємо Мирослава Івановича.
Я переконаний, що все буде гаразд. Добре? Добре. Отут ціле море тієї крові було. Я за хлібом вийшла. Бачу, розлито щось. А ще й темно було. Це мій чоловік тільки сьогодні лампочку вкрутив. Так, а потім ви пішли перевірити, що там сталося, так? Так. Постукала в двері, ніхто не відповідає. Тягну ручку, заходжу, а там Люба. Я як закричу, повірите, досі спати не можу, краплі п'ю. Я вам співчуваю. А в той момент ви ще когось бачили у під'їзді? Не бачила. На інших поверхах світло було. Я помітила б, якби хтось був. Гаразд. Ви ж добре знали свою сусідку. Окрім чоловіка, у неї були ще з кимось конфлікти? А з ким у неї їх не було? Ви ж нашу Любу не знали. Ну, а з ким у неї був найсерйозніший конфлікт? Та не знаю. Наша Люба щодня з цілим двором гризлася. А може, і з сусідніми теж. Ну і що ми тут робимо взагалі? Ми не довіряємо результатам офіційної експертизи. От і я про це. Ну, що у тебе там? Поки що лише не дуже переконувала сусідка. Треба ще когось розпитати. А у вас що? Опа! Диви, заначка у Гаріка. Самогон. Зорін, сказав один раз таке і більше не кажи. Ти ж відомий журналіст, детектив, а не можеш відрізнити. Дорогий коньяк від дешевого самогону. Це ж як мінімум Серж де Купріне. Ну, вибач, в мене не такий алкогольний досвід, як у декого. Серж де Купріне у запійного алкоголіка та ще й чоловіка двірнички. Правильно. Слухай, ну, я думаю, що він багато грошей витрачав на свої запої. І треба перевірити цю, ой, цю фляжечку ретельніше. А чого ви стоїте, як неприкаяні? Хто не розбирається в улітному алкоголі, той іде опитувати місцеве. Так, Ганна казала правду. У Люби був дуже важкий характер. Через це рідна дочка з неї знатися не схотіла. А чоловік той взагалі спився. Але ви знаєте, я не вірю, що Гарік вбив Любу. Він же якось 30 років терпів її, поки вона йому життя псувала. 30 років? А кому вона ще життя зіпсувала? Молодь ганяла з-під вікон, без хатьків, з лавок. А продавчинь з базару взагалі ненавиділа. Називала їх нечіпарами. А серйозні конфлікти у Люби з кимось були? Ну, я вважаю, що той випадок з Колькою був найсерйознішим. Ну, а що це за Микола? Як? Ви не знаєте, хто такий Микола Ярик? Отакої. А ще поліцією називаєтесь. Та це ж видатний квартирний злодій. Він живе в нашому домі на 10-му поверсі. Недавно з тюрми вийшов. До речі, це Люба його туди відправила. От коли були народні дружини, то й порядок був. А зараз нема порядку. От кажу, нема порядку. Не можу ж я сама за всіх відповідати. О, о. Ах, ти ж відьма стара. Та я ж вийду. Та я як вийду, то тобі краще тут не жити. Куди з'їхати? Я ж тебе вб'ю. Іди звідси, злодюга. Вийдеш, я й там тебе знайду. А як же це вона його туди запроторила? Та ви розумієте, щось у Люби було зі сном. Засинала вона рано, а вставала опівночі і йшла працювати до самого ранку. Так от, однієї такої ночі вона й побачила, як на її ділянці у приватному секторі Микола вилазив через хвіртку.
Божечки, оце ж якби вона не підняла галас та не викликала поліцію, може вона б ще була і жива? Мабуть, сусідка подумала, що Любі він вже помстився. Ну що, дасте мені чаю? Візьму і мій ось. Я ще не пив. У нього не чай, а казка. Аромат такий. Ну, ти знаєш. Я чув, що ви розмовляєте про квартирного злодія Миколу Ярика, так? Так, а ти його знаєш? Ну, нещодавно, можна сказати, познайомився. На фляжці, окрім відбитків Гарика, я знайшов відбитки сторонньої особи. Я пробив по базі поліції і з'ясував, що ця особа має ім'я Микола Ярик, квартирний злодій. Ну, і це означає, що він теж прикладався до фляжки. І, до речі, у фляжці дійсно був коньяк Серж де Купріне. Який ти молодець. Візьми з плесі пиріжок. Я забув, я його з'їв. Ну, бачите, Вадим жартує, як завжди. Всім весело від того. Ой, головне, найцікавіше, що до коньяку у фляжці було додано мелатонін. Гормон сну. Тобто снодійне? Природне снодійне. Це один із нейрогормонів, який синтезується у пінеалоцитах епіфізу, і тому жоден аналіз крові не може його виявити. Але мелатонін у таблетках можна купити в аптеках, якщо треба вам. Добре. Гаразд, допивай мій смачніший чай. Так. І до Миколи. Ну, хто до Миколи, а у мене є цікавіші справи. І до кого ж ти йдеш? Точно не до Миколи. Ти хоч пам'ятаєш, як її звати? Ясно. Дивно, консьєржка сказала, нікуди не виходив. Може, помилилася? Консьєржки старої школи нікого не помиляються. Це ж спецагенти на пенсії. Мінти. Гадзуски вам. Не дарма, я вільним птахом. Народився. На флязі Ігоря Лотая виявлено ваші відбитки. На черевиках сліди крові загиблої Любові Лотай. Так і роби, добро людям. Та я Гаріка довів додому, бо він був п'яний дуже. І щоб він носом не рахував сходи. А пляшка у нього постійно випадала, то я і підбирав її постійно. От і все. А там же Любка відкрила йому двері, та я й пішов собі. А на черевиках кров звідки? Вляпнувся в щось, в якусь калюжу, і темно було. Так, консьержка казала, там лампочку тільки сьогодні вкрутила. Так а чому ж далі на сходах слідів твоїх немає? Чому консьержка каже, що вона не бачила, як ти з під'їзду виходив? Значить так, Микола, ми послухали твій бенефіс. Крадіжка – це одне, а вбивство – це вже серйозна справа. Я повторюю запитання. Звідки на твоїх черевиках кров вбитої? Та кажу я вам, що я не вбивав нікого. Та я поспішав тоді. Слухай, ти так поспішав, ніби летів по повітрю, а не по сходах. Та що ж це за судьба така в мене? Та кажу я вам, що я Любку не вбивав. То в мене навіть алібі є. Алібі? Ну давай, здивуй мене. Я того вечора поспішав і пішов чорним ходом, щоб консьєржка мене не побачила. Ну а що тоді? Ви можете розкажете, що тоді відбувалося? Я дуже тяжко
що глухий? Не почув, що тих куркулів усього 2 години вдома не буде? Чого так довго? Та я вже тут, поїхали давай. А Гаріка? Гаріка я проводив до квартири спеціально, щоб консьєржка бачила, як я заходив в будинок і точно не бачила, чи я виходив звідти. Ну так вона так і сказала. Тільки тобі це навряд чи. Вже допоможе. Добре. Я мав у одному бандюку квартиру вскрити. Ну і вскрив. Ну ми з ним потім відмітили це. Але я точно не вбивав вашу Любку. Я не вбивав мами! Не вбивав! Йому б сили не стало завдати такий міцний удар. Окрім чоловіка, у неї були ще з кимось конфлікти? Та я як вийду, то тобі краще тут не жити, куди з'їхати? Я ж тебе вб'ю! Іди звідси, злодюга! Вийдеш, я й там тебе знайду! На пляшці я знайшов відбитки сторонньої особи. Гаміти! Не дарма, я вільним птахом! На флязі, Ігоря Лотая, виявлено ваші відбитки. Та кажу я вам, що я Любку не вбивав. Це найоригінальніше алібі усіх часів. Бувай. Дякую. Ну що, Ситник із своїми хлопцями вже підтвердили алібі Миколи. Я це запам'ятаю. Це ж треба. Зізнатися у пограбуванні, щоб не сісти за вбивство. Звинувачення з Гаріка це не знімає все, але Ситник дозволив нам особисто з ним поспілкуватися. У вас часу цигарок немає? Немає. Так може хтось збігає, принесе, га? Ігоре Петровичу, може все ж таки розповісти, звідки у вашій пляшці взявся Серж де Купріни? Хто-хто? Що? Дорогий коньяк? Так я тоді одному хлопцю його ж машину підштовхнув. То він мене тоді й пригостив, ще й з собою налив щедрий такий молоча. А коли це було? Це якраз коли Любу вбили. Батя! Чого тобі? Спішиш? Ну, як сказати? Я тут заглох. Можеш підштовхнути трохи? Моє спасибі булькає. Ну як булькає, підштовхну. Що це? О, то я таку колись високого начальства пив. Можна собі травчики витягнути? Воск. Так він пригостив чи ви поцупили коньяк? Хто поцупив? Ти що, збожеволів? Ти знаєш, яка та тачка важка була, я трохи не надірвався. Та щоб йому жалько, мені було трохи ще й налити. Добре. Описати зможете того щедрого молодика? І яка машина у нього була? Та машина точно пам'ятаю. Велика така, чорна. А сам він, ну, худий такий. Тобто не товстий був. Ну, років, може, 20, може, 30. Слухайте. Ти що? На ньому оженитись збирався? Я ж йому машину штовхав. Не пам'ятаю. Я не розумію. Я був на 100% впевнений, що Гаріка напоїли, аби повісити це вбивство Люби на нього. Навіщо було вбивати двірничку? Не розумію.
Якби ж ти знала. Слухай, я тут склала досьє на Любу, враховуючи усю відому нам інформацію. І там немає ані сумнівних зв'язків, ані будь-якої дивної діяльності. Ну так, усі знайомі Люби Лутай кажуть, що вона мала прикрий характер. Але цього замало для спланованого вбивства. Ну що ж, доведеться знову звернутися до нашого спецагента. Кого? До консьєржки, Наталю. Консьєржки. Пригадайте, будь ласка, вечір вбивства. Чи не заходив до будинку молодий худорлявий чоловік? Не з жильців і не з постійних гостей? Тут було хіба що пару кур'єрів з їжею, а ще один співробітник міськгазу. Все ходив тягу перевіряв. Більш нікого. А до кого доставляли їжу? Хвилиночку, зараз я. Здравствуйте! А то ви той детектив, що Любине вбивство розслідує? Так. А ви що, знали Любу? Ми були напарницями. От заміну її не прислали, то тепер доводиться ще її дільницю мести. А ви з нею як? Приятелювали? Ну, приятелювати з нею складно було. Але тепер без неї весь місцевий набрід зовсім розперезається. Хоч і кажуть, що в неї характер був поганий. Але порядок на районі вона тримала краще за дільничного. Зрозуміло. Ой, я перепрошую, ми ще поговоримо. Добре. Так, Наталі. Ага. То міськгаз нікого не присилав. Ну, слухай, ця історія стає ще більше цікавою. Ось, дивись, я його знайшла. Угу. Непогана машинка, як для скромного професійника бюджетної сфери. Я попросила Ситника зробити запит по базі. Виявилося, що автомобілів з такими номерами не існує. Ось цей номер наклеїли зверху, нереальний. Схоже, ми не з того боку до справи підійшли. Добре, давай ще раз. На що задля вбивства двірнички Люби було розроблено цілу трясі спецоперацію з перевдяганнями та неіснуючими іномарками? Так, конфлікт з Миколою виріс з того, що Люба застукала його на гарячому. Ймовірно, вона могла побачити щось таке, чого бачити не мала. Так, бо Люба працювала вночі. І саме вночі коються найтемніші справи. Що ж, добре, давай спробуємо з'ясувати, що могла бачити Люба за день-два до смерті. Андрію, привіт. Слухай, ти можеш нам надіслати кримінальну статистику по дільниці Люби Лутай за останній тиждень? Ні, стривай, давай за місяць. Добре, дякую, чекаю. Так, слухай, наша Люба замітала вулиці Салютну, Ружинської, провулок Салютний, вулицю Януша Корчака, а це багатоквартирні будинки та приватний сектор. Ти думаєш, Люба могла стати свідком якогось злочину і не заявила про нього? Ти знаєш, я познайомився з подругою Люби, вона теж двірничка. То та сказала, що Люба тримала район, ну, охороняла від злочинців краще, ніж дільничний. Ось єдине, що згадати можу, за декілька днів до вбивства Люба розповідала, як вночі шуганула якогось наркомана у приватному секторі. Наркомана? А що він там робив? Наркотики ховав чи приймав? Та ні. Люба казала, що він якийсь пришелепкуватий був. Шукав закладку під воротами крутого будинку. Ну, це все. Більше я не знаю. Ну, даруйте, працювати треба. Заміну Люби не дали, казала ж. Дякую, ви дуже допомогли. Ну що, піду шукати цього наркомана. Іди,
Як знайдеш, тягни до офісу. Добре. Це іголку шукати у копиці сіна. Наталю, в мене є дещо цікаве відео з камер спостережень, де красується наш наркоман. А де ти його взяв? А випросив у охоронців в дорогому приватному секторі. Угу. О, той, що поблизу. Так, так. Передивився близько 10 годин відео. За годину? Так, за дві. А головне, знайшов. Так, наркоман. Бачу. Той ще. А те, що по дорозі, я знайшов інформацію про господаря цього будинку. Звати його Кирило Осипенко. І це якийсь представник вимираючого виду. Що ти маєш на увазі? Ну, те, що він багатий, але чесний бізнесмен. У нього немає проблем ані з законом, ані з податковою. І з наркобізнесом він ніяк не пов'язаний. Досьє у нього велике, і це не просто досьє, а суцільна, похвальна грамота. Цікаво. Вадиме, йди на сюди. Мені здається, я щось зрозуміла. Ось. Цей наркоман нічого не шукає. Він ставить під ворота щось на зразок розтяжки. Люба сполохала кілера. Нічого. Я не знаю, що ми йому будемо казати. Те, що через нього двірничку вбили, і що його самого збираються вбити. Ну, треба буде це якось м'якше піднести йому. Вітаю, панове. Але попереджаю, сьогодні про Бога я говорити не готовий. Добрий день. Ми приватні детективи. Розслідуємо один непростий випадок. І, схоже, ви до нього безпосередньо причетні. Та ні. І я нікого не вбивав. Я пам'ятаю, минулого тижня хотів зама свого прибити, але він той звіт виправив. Пане Осипенко, ви ні в чому не підозрюєтесь. Скоріше навпаки. Скажіть, у вас вороги є? Та повно. Я котеджі будую. Половина цього сектора – робота моєї фірми. Гадаєте, моїм конкурентам це сподобається? А що, мене вже хтось замовив, да? На 100% не впевнені. Оближте. Я вам зараз десяток прізвищ назву, хто у моїй смерті зрадіє. А ви спокійна людина. Комусь судилося втопитися, той не повіситься. До того ж, ви першими до мене дісталися. А це не може не радувати. Агенти справедливості. Я не вбивав мами! Не вбивав! Окрім чоловіка, у неї були ще з кимось конфлікти? Та я як вийду, то тобі краще тут не жити, куди з'їхати? Я ж тебе вб'ю, та кажу я вам, що я Любку не вбивав. Чи не заходив до будинку молодий худорлявий чоловік? Автомобілів з такими номерами не існує. Люба працювала вночі. Вона могла побачити щось таке, чого бачити не мала. Цей наркоман нічого не шукає. Він ставить під ворота щось на зразок розтяжки. Люба сполохала кілера. Ну, судячи з того, що ти мені розказала і показала, цей ваш кілер не просто кілер. А той самий спец із Вибухівки на прізвисько Медланин. А що значить той самий? Той самий, що не залишає свідків. Він, м'яко кажучи, незграбний і інколи не дуже обережний, але наполегливий. І досі на волі, тому що звик за собою прибирати все і всіх. І маю сказати тобі, що справу він свою доводить до кінця. Тож, вбивство Кирила Осипенка – просто питання часу.
Сид не дочекається, поки той Бен Ладен не підірує Осипенка. Щоб спіймати кілера та дізнатися ім'я замовника, нам з поліцією треба встановити стеження за вашим будинком, за вашим автомобілем. Встановлюйте. Я тут сам з собою об заклад побився. Хто із конкурентів міг мене замовити? Ну, є певні здогадки. Та знаєте, аж 3 кандидатури на першому місці. З приводу кілера, нам вдалося встановити, що це досвідчений кілер на прізвисько Бен Ладен. Ого, які люди! Так, він спеціалізується на вибухівці і, скоріш за все, знову спробує встановити. Кирило, скажіть, де ви ще буваєте, окрім вашого офісу? Є один гандалик. Нічого собі так, Гендель. Тут має клюнути, бо біля будинку і офісу наш Бен не з'являвся. Мабуть, через те, що багато народу було. Чекайте, а це що за наркоман у капюшоні до машини йде? Це точно він. Та почекай, нас доказів немає. Та він, я кажу тобі, треба його брати. У нього немає сумки навіть. Де він вибухівку сховає? Слухайте, це точно був він. Його сполохали, але не ми. Це нам на користь. Розумієте, кілер нам трапився професійний та обережний. Ну що ж, як кажуть, великому кораблю велика торпеда. Для засідки потрібно спокійніше місце. Я думаю, біля будинку і біля вашої машини кілер вже не з'явиться. Його кілька днів не бачила. Може, він навіть щось підозрює. Слухайте, а в мене є будиночок на березі річки. Ми часто з сином їздимо туди рибалити. Так. Може, зробимо засідку там? Я розповсюджу інформацію, що поїду на декілька днів. Чудова ідея. Зорін з Осипенком вже на місці. Не дарма ми сюди приїхали. Патрульні помітили нашого Бена на трасі, яка веде сюди. Клюнув, здається. І де він конкретніше? Щойно був на 17-му кілометрі. Скоро має бути тут. Ну, добре, стежимо. Так точно. Якщо 15 хвилин тому кілера бачили на 17-му кілометрі, за моїми підрахунками, він вже мав би бути тут. Скоро має бути тут. Кирило, у вас все спокійно? Вадим поряд з вами? Скажіть, а до цієї хатинки є ще якийсь хід, крім цих дверей та вікон? Наталю! Наталю, куди ти? Ти що, з глузду з'їхала?
Тільки син. Не може бути. Тільки син знав про цей хід. Ми розберемося. Ой, що там розбиратися? Аліна Лута ніколи не спілкувалася з батьками. Найняла нас, аби витягти Гаріка з в'язниці. А улюблений син такого веселого і класного чоловіка. Та що й казати. То він замовив його через спадок? Який жах. Так. На допиті Матвій Осипенко сказав, що йому набридло бути лише сином Осипенка. Хотілося володіти усім самому. Ну, а ваша мама, на жаль, опинилася не в тому місці, не в той час. Тримай. Що це? Ото я таку колись високого начальства пив. Можна я собі травчики відділю? Будь ласка. Давай допоможу. Так, потримай. Затримай його. Ніколи ти ж мене знаєш. Знаю. Я чоловік серйозний. Да-да. А куди це ти мене веде? Куди? Стій тут. Зараз Любка тебе твоя забере. О, Любка, це ж яка була жінка. О, бусочки, квіточка. Шклята свиня. Де за які гроші ти так нажерся, скотуняка? Що ж, дякую, що виявили справжнього вбивцю. Батька відпустила. Він клянеться мені зав'язати. Не знаю, чи вірити йому. Але ми спробуємо відновити спілкування. Алін, ви спробуйте. Батько, він важливий у будь-якому віці, я це точно знаю. Дякую. Тата, привіт. Ні, нічого не сталося. Просто хотіла спитати, як у тебе справи. Послухай мене. Може, я приїду до тебе на кілька днів? Тата, чому? Що? Знаєш, що він сказав? Він сказав, що не хоче, аби сторонні тинялися по його будинку. Слухавку кинув. З татом точно щось не так.